політична підтримка, енергетична безпека і фінансова допомога. Підсумки зустрічі Байден-Зеленський. Понад півсотні українців в Афганістані просять про евакуацію. ООН попереджає про гуманітарну кризу в країні. Немає гострої необхідності. Європейські медики про третю дозу вакцини проти ковіду. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Політичний запобіжник від Байдена. Штати не дадуть Росії перекрити транзит українською трубою після того, як запрацює Північний потік-2. Про таку домовленість стало відомо за підсумками зустрічі у Білому домі із Володимиром Зеленським. Як все відбувалося? Про що говорили? Які обіцянки дав президент США? Дмитро Анопченко слідкує за цим візитом у Вашингтоні. Протокол Білого Дому стандартно запланував на цю розмову в президентському розкладі 45 хвилин. Але у підсумку Байден і Зеленський провели в овальному кабінеті 2 години 12 хвилин. Довелося навіть терміново коригувати подальший робочий графік американського президента і програми візиту українського. Про що хочуть поспілкуватися, і Байден і Зеленський сказали пресі на самому початку зустрічі. Американці прагнули розмови про реформи в Україні, про енергетику і клімат, і, звісно ж, про спільні оборонні проекти, на які Білий Дім просто під візит виділив рекордні гроші. Новий пакет безпекової допомоги на 60 мільйонів доларів. Зеленський сказав, що для нього пріоритет – безпекові питання. Донбас, ситуація на узбережжі Чорного та Азовського морів і обов'язково Північний потік та його наслідки. І навіть пошкодував. Я не знаю, чи вистачить наш час на обговорення всіх цих питань. За ці більш ніж 2 години політики говорили і сам на сам, і потім разом зібралися 2 президентські команди. І під час цих перемовин для Зеленського було важливим і водночас непростим завданням налагодити персональний контакт. Хотів і зрозуміти, і водночас теж бути почутим. Я не знаю, чи виникла хімія, складно сказати, але дійсно сторони зацікавлені в діалозі, зацікавлені в результаті. Схоже, Зеленський відверто сказав Байдену про свої побоювання щодо дій Москви після того, як російський газогін в обхід України запрацює на повну потужність, оскільки, запевняє, отримав певні обіцянки, особисту гарантію від американського лідера. Президент Байден особисто гарантує, що якщо з боку Російської Федерації будуть порушені якісь речі, Сполучені Штати гарантують введення санкцій проти Північного потоку. Крихке питання, але подивимось. Так само подивимось пролунало і щодо НАТО. Президент особисто підтримує Україну щодо надання членства в НАТО. Але яким буде шлях, зараз мені складно вам сказати. Ну а ще в овальному кабінеті в присутності преси Байден несподівано сказав, згадує, як бував в Україні і, може, ще колись приїде. Чекаю моменту, щоб колись повернутися. Деталі такого візиту проговорити не встигли, але Зеленський каже, поїздка Джо Байдена до Києва точно відбудеться. Це вже навіть не питання. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Один український військовий отримав осколкові поранення на сході країни сьогодні зранку. Це сталося поблизу Золотого 3 на Луганщині. Ворог двічі атакував наші позиції з гранатометів і великокаліберних кулеметів. Ще один армієць був поранений напередодні, повідомили у штабі. Загалом за минулу добу зафіксовано 12 обстрілів. Біля Золотого 4 та Авдіївки ворог бив із важких мінометів. На багатьох інших ділянках незаконні збройні формування вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. І грубі порушення режиму припинення вогню, зокрема обстріли противником району Авдіївки, обговорили напередодні на позачерговому засіданні тристоронньої контактної групи. Українська делегація вимагала від російської сторони припинити провокації. Нагадаю, 28 серпня ворог обстріляв промислову базу в Авдіївці, де перебувають українські військовослужбовці. База розташована біля 5-поверхових житлових будинків. Унаслідок обстрілу було поранено 8 армійців. Українське небо під контролем. Стратегічні частини протиповітряної оборони провели навчання на півдні країни. Залучили потужні ракетні комплекси, що можуть уражати літаки противника на відстані сотні кілометрів. Йдеться про ЕС-300, ОСА та БУК. Це так звані батареї керованих ракет для захисту цілих регіонів від ворожих повітряних сил та морських кораблів. Ціль – азимут 30, дальність 6. Взяти на супровід, ціль знищити.
ході тренування пункти управління вчилися визначати характери цілей та ставити завдання розрахункам. Розрахунки впевнено діяли під час виконання завдань щодо вогневого ураження засобів повітряного нападу. Тренування засвідчило, оборонці Півдня захищають наш повітряний простір надійно. У Кабулі досі залишаються українські громадяни, і вони просять владу їх евакуювати. Майже 30 людей написали відеозвернення до президента Зеленського. Українці тримали у руках свої паспорти та роздруковані синьо-жовті прапори. Кажуть, не змогли потрапити в аеропорт, поки тривала евакуація, тож нині опинилися у небезпечній ситуації. За даними ЗМІ, наразі щонайменше 56 громадян України залишаються в Афганістані. Талібан заявив про оточення Панджшеру, провінції, яка не здалася радикальним ісламістам. Перемовини з силами опору не мали результату, і бойовики збираються штурмувати територію. Напередодні атаки захисники провінції відбили. Напередодні ж таліби призначили губернатора у непідконтрольному регіоні, а також у решті провінції. Завершуються і консультації щодо формування уряду. Вже відомо, що його очолить лідер угруповання Мула Хайбутала Ахундзада. Тим часом на кордоні з Пакистаном та Іраном зібралися тисячі афганців, які намагаються втекти з країни наземним шляхом. А ООН попереджає про гуманітарну кризу. На межі голоду нині вже перебуває половина населення. Смертельна ДТП у Світловодську, що на Кіровоградщині. Водій кайномарки на центральній вулиці міста на шаленій швидкості вилетіла на тротуар і насмерть збила молоду жінку. Зупинила автівку лише стіна торговельного комплексу, в яку врізалася машина. Подробиці аварії далі в сюжеті. Уламки автівки, потрощена стіна, знесена бетонна кришка. Це місце аварії, що трапилось напередодні. Тут працюють експерти. На шаленій швидкості Мазда вилетіла на тротуар та збила молоду жінку, яка стояла поруч із терміналом. Далі машина влетіла у стіну торговельного центру і її відкинуло за 20 метрів, розповідають свідки аварії. Мій знайомий, якраз він людина пожила, він не спав, він сидів там на балконі, то він чув, як стартувала машина. Вранок тихо і пішла вона як на форсаж. Потім такий удар, яке все затихло. Загиблою виявилась 27-річна мати трьох дітей, найменшому з яких лише місяць. Жінка вийшла вранці купити дитяче харчування. Врятувати її життя лікарям не вдалося. О 4-й годині ранку відбулася жахлива автопригода на центральній вулиці нашого міста. Вкрай тяжкому стані із травмою, яка несумісна з життям, привезли до реанімаційного відділення, але незважаючи на реанімаційні мероприємства, спасти життя їй не вдалося. В автівці на момент аварії було четверо людей. Водійку та одного з пасажирів також ушпиталили. Адвокат водійки від коментарів відмовився. Давайте позже, ну не зараз. У поліції наразі з'ясовують, чи була водійка на момент скоєння аварії у стані алкогольного сп'яніння. Проводять необхідні експертизи. З приводу кров, з приводу вживання алкогольних або наркотичних речовин, кров та сеча взята на аналіз, буде проведений ряд експертиз, після цього буде встановлено, чи перебувала водійка за кермом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. У поліції відкрили кримінальне провадження, порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілої. Водійці загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Сергій Ружицький, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. На Рівненщині сталася смертельна ДТП за участі поліцейських. Автомобіль, якому їхали двоє правоохоронців, їхав у вантажівку. Загинула 29-річна дільнича інспекторка. За кермом був заступник начальника Дубенського відділу поліції. Чоловіка у важкому стані доправили в лікарню. Він у реанімації. Керманич вантажівки не постраждав. Зіткнення трапилося на трасі Київ-Чоп неподалік Дубно о 9:30 вечора. На той час правоохоронці вже не були при виконанні службових обов'язків, розповіли у поліції. Що призвело до трагедії, нині з'ясовують. 2477 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 44 пацієнти померло, одужало майже 900. Найбільше інфікувань у Києві, на Харківщині та Львівщині повідомили у Міністерстві охорони здоров'я.
Ізраїль скасовує майже всі епідобмеження, але тільки для ревакцинованих. Вони можуть вільно і без самоізоляції літати за кордон, відвідувати кафе, музеї чи фітнес-центри. Нині в країні набирає обертів кампанія з введення бустерної зони. Її отримали вже чверть ізраїльтян. Водночас рівень захворюваності залишається високим, а в лікарнях відкривають нові відділення. Це відео ми вам показували ще на початку квітня. У лікарні Шиба закривають останнє коронавірусне відділення. Але відпочити не вийшло. Це теперішній час медбрат ІДО одягає стерильний костюм, респіратор, захисний екран на обличчя і пише своє ім'я маркером. Упізнати його в такому вбранні неможливо. Усе повернулося. Реанімація вже знову повна, багато важких, підключених до ШВЛ та ЕКМО. Апарата штучна, легеня. Останній шанс врятувати людину із найсильнішим ураженням легень. Больні поступають щоденно, і больні тяжкі. И из-за этого, естественно, страдают и больные не коронавирусные, потому что коллективы, медсестры и врачи должны делить себя на отделения коронавирусные и не коронавирусные. Влада зневірилася вмовляти вакцинуватися і перейшла до політики прямого заохочення це робити. Тепер той, хто отримав 3 дози протикоронавірусної ін'єкції, не матиме жодних обмежень. Задля справедливості до цієї категорії зарахували і тих, хто зробив 2 уколи менше як 5 місяців тому, або тільки-но перехворів на ковід. Головна перевага – вони не повинні дотримуватися карантину після повернення з-за кордону. Тепер ті, кого ми вносимо до списку захищених під час повернення з країн помаранчевої або жовтої зони, не повинні відбувати 2-тижневого карантину, а мають лише ізолюватися на 24 години або надати свіжий негативний тест на вірус. Так звані жовті країни – це ті, де відносно безпечно. Помаранчеві – де рівень захворюваності високий, але не критичний. Україна саме у цьому списку. У червоні країни в'їзд заборонено під загрозою кримінальної відповідальності і великого штрафу. Новина про скасування карантину при поверненні відразу спричинила бум. Онлайн-продажі авіаквитків зросли в 2,5 рази. Також збільшилась і кількість охочих зробити щеплення бустерною дозою. Ми вирішили поширити ревакцинацію на якомога більшу кількість людей. Тепер ось дозволили щепити бустерною зоною підлітків, починаючи з 12 років. Бустер дозволений тим, у кого з моменту другого щеплення пройшло не менше півроку. І вже є перші результати. Рівень захворюваності вдалося, якщо не знизити, то стабілізувати. Вчені називають це епідеміологічним плато. Не збільшується також кількість важкохворих. В Ізраїлі впевнені, ревакцинація – єдиний шлях збити 4-ту хвилю епідемії. Антон Готлів, Сергій Ауслендер, новини, Близько-Східне бюро телеканалу Інтер. А от і в Європейському центрі профілактики та контролю захворювань переконують, що немає гострої необхідності у бустерній дозі вакцини проти коронавірусу. Про це заявляють на основі поточних даних щодо ефективності препарату та тривалості захисту. Мовляв, усі дозволені в ЄС вакцини мають високий захист від ушпиталення, тяжкого перебігу хвороби та смерті. А 3-ю дозу вводити варто лише людям з імунодефіцитом. Європейські фахівці підкреслюють, у ЄС щеплень не отримали майже третина населення. Тож пріоритетом має бути первинна вакцинація. Психіатричні лікарні в Острозі, що на Рівненщині, катастрофічно бракує грошей. Нині борг закладу сягнув майже 6,5 мільйонів гривень. Не вистачає ані на зарплати, ані на харчування пацієнтів. Аби хоч якось вберегти заклад від закриття, змушені звільнати медперсонал, а хворих виписувати. Чому для лікарні не стало грошей, з'ясовували наші кореспонденти. Пані Ніна уже 17 років, як страждає на тяжку депресію. З хворобою ані вона сама, ані її рідні впоратися не можуть, тож час від часу швидка доправляє пенсіонерку до психлікарні. Я вже тут з 2004 року і дуже болію. Часто сюди попадаю, і мені важливе дуже лікування тут, уколи. Капають. Все. Нині медзаклад переповнений. Тут перебуває понад 3 сотні пацієнтів. За 2 десятки з них за рішенням суду. Це люди, які скоїли злочин і їх відправили на примусове лікування. Але за нього вже 2 роки не платять. Це, каже директор закладу, загнало лікарню у борги. І нам необхідно по фонду заробітної плати 3,5 мільйона. Нам дають 2 мільйони 90 тисяч. Тобто ми маємо вже дефіцит
1 410 000. Ми зверталися до депутатів. Область зараз цих таких фінансів немає. На даний момент ми маємо проблему в 6,5 мільйонів гривень. Не дали медикам і жодної копійки за те, що ті лікували психічно хворих з ковідом. Національна служба здоров'я України не підписала пакет, пояснює очільник медицини області. Ми очікували все ж таки по наших розрахунках більший коефіцієнт і більшу капітаційну ставку і більше коштів з нового року Національної служби здоров'я з 1 квітня. Проте, на жаль, отримує ще меншу кількість коштів. Єдиний вихід – це оптимізація закладу, це скорочення ліжкового фонду, там медичного персоналу. У лікаря-психіатра Олександра Лазарчука у відділенні 40 підопічних. У всіх тяжкі психічні розлади. Якщо на цю кількість хворих є два санітари протягом зміни, це розкіш. Достатньо одного хворого збудженого, небезпечного, і вже два санітари тих будуть зайняті, бо один не дасть ради. Ми не можемо скорочувати. У нас зараз лікарня на 330 ліжок, з 1 жовтня буде на 300 ліжок. І далі, якщо будемо скорочуватись, ми плануємо на 250. Хворих 316, хворих менше не стане. Будуть переповнені відділення. І працівників буде набагато менше. З 9 відділень лікарні до 1 жовтня має лишитися лише 5. Вже 30 працівників отримали повідомлення про скорочення. Тож тепер острозькі медики планують звернутися до столичних чиновників, щоб ті переглянули тарифи для фінансування психіатричних закладів і не позбавляли їх роботи, а пацієнтів – лікування. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Майже два роки, як в Україні почали трансплантацію, зокрема, і посмертні, хворі не полишають надію отримати шанс на життя, але органів катастрофічно бракує. Ситуацію могла б покращити посмертна пересадка, але рідні потенційних донорів рідко дають згоду. Христина Гашенко з'ясовувала, чи можна змінити ситуацію. Посмертні трансплантації проводять у Києві, Львові, Черкасах та Запоріжжі. Найбільше в Україні пересадок від посмертного донора провели тут, у Львівському центрі трансплантації. За майже два роки прооперували всього 56 пацієнтів. Хворим пересаджували печінку, нирки та серце. У Львівському центрі трансплантації в черзі понад 300 людей. Це четверта група пацієнтів на трансплантацію нирки. Тут вони є зі всієї України. От Львівська область, тут можемо будь-якого відкрити, Закарпатська область. Щотижня в лікарні швидкої допомоги медики констатують смерть мозку щонайменше у двох пацієнтів. Лікарі запевняють, цей процес тривалий і займає щонайменше 6 годин різних досліджень. Проводяться інструментальні дослідження, такі як доплер судин мозку, ангіографія, комп'ютерна томографія. Тобто той інструментальний метод, який дозволяє нам встановити факт відсутності кровопостачання мозку. Лише після цього медики просять рідних погодитись на посмертне донорство, втім більшість відмовляється. В зв'язку з тим, що всі роки незалежності трансплантація взагалі не розвивалася, для українців це трошки тяжко. Вони думають, що тут є якісь підводні камені, що ці органи можуть десь продаватися чи щось в тому роді. Але це абсолютна неправда і ми їм це пояснюємо, але все одно отримуємо, напевно, відсотків 50 відмов. Від цього дійсно помирають люди. 46-річному Андрію Івасечко тиждень тому пересадили нирку пенсіонера, який помер від інсульту. До цього часу Андрій жив лише завдяки гемодіалізу. І ще раз дуже дякую, тому що вони дали другий нам шанс. От. І я би навіть хотів сказати тим людям, які відмовляються, щоб вони не боялися. 8 місяців тому Любомир Миколишин втратив матір, її органи врятували життя 4 людям. Чому я наважився на донорство? Це було розуміння того, що втрачаючи найближчу людину, можна врятувати, дати шанс на життя комусь іншому. Це є рішення вкрай важливе і вкрай необхідне. Це, напевно, найвищий прояв любові, помираючи, дати шанс жити іншим людям. Аби кількість донорів в Україні збільшити, Мінцифри планують у застосунку «Дія» створити спеціальний пункт. Там кожен охочий зможе дати свою згоду на трансплантацію. Важливо, щоб люди мали якусь свою внутрішню позицію і були готові в зручний спосіб залишити оцю прижиттєву заяву. Для цього активна робота ведеться з Міністерством цифрової трансформації, з Національною службою здоров'я. Цей проєкт планують запровадити уже до кінця року. Христина Шенко, Сніжана Сидорук, Кирил Воронкуб, телеканал «Інтер». У штаті Нью-Йорк оголошено надзвичайний стан через рекордні опади, що заливають регіон. Це
відголоски урагану Айда. Зокрема, ввечері затопило місто Великого Яблука. Під водою опинилися вулиці, автомобілі, цокольні приміщення. Припинено авіасполучення. Схожа ситуація в Нью-Джерсі, а також Меріленді. Ці штати потерпають від підтоплень та торнадо. Потужний буревій вдарив по Атлантичному узбережжю США на початку тижня. Жертвами негоди стали вже 6 людей. Зокрема, 2 співробітників енергокомпанії, які загинули, намагаючись відновити електромережу. Без світла досі залишається близько мільйона споживачів. У Каліфорнії не вщухають. Лісові пожежі з округу Ельдорадо евакуюють населення. Вогонь знищив уже понад 650 будинків у регіоні. Ще 34 тисячі під загрозою спалення. Полум'я наближається до популярного серед туристів міста Саут-Лейк-Таго. На кордоні з Невадою 5 людей постраждали від вогню, 3 з них – рятувальники. Зміїна отрута проти ковіду. Бразильські науковці за допомогою плазунів шукають новий спосіб подолати пандемію. Докладніше про розробку в нашому сюжеті. Усе є отрута і все ліки. І навіть ліки проти ковіду. Це намагаються довести вчені з бразильського міста Сан-Карлос. Вони виявили в зміїній отруті пептид, що унеможливлює поширення коронавірусу. Для дослідів використали речовину, яку виділяють плазуни, поширеного в Південній Америці виду жара ракусу. Ми можемо показати, що компонент зміїної отрути здатний пригнічувати дуже важливий білок у складі вірусу. Цей білок має неабияке значення для розмноження самого коронавірусу. Як показали дослідження на мавпах, знайдений компонент отрути пригнічує його на 75%, не завдаючи шкоди клітинам. Результат експериментів опублікували в авторитетному науковому журналі «Molecules». Це перший крок у довгій подорожі. Процес буде тривалий. Але дослідження показало, що потенціал у нашого відкриття є. Далі дослідники планують оцінити ефективність різних доз цього компоненту для протидії коронавірусу. А головне – з'ясувати, чи допоможе він унеможливити проникнення інфекції в організм і чи можна застосовувати знахідку для профілактики. Але говорити про якісь часові межі дослідники не беруться. Ми побоюємося, що люди кинуться полювати на жара ракусу по всій Бразилії. Ніби з допомогою цих змій зможуть врятувати світ, самих себе чи своїх рідних. Але це не так. Безумовно, наше відкриття важливе, але полювання на тварин тут не допоможе. Компонент, який ми відкрили, це лише маленька частка отрути. Сама собою вона не здатна вилікувати від коронавірусу. Науковці запевняють, що знайдений в зміїній отруті пептид можна синтезувати в лабораторії. Для цього не потрібно ані ловити, ані вирощувати плазунів спеціально. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. У Канаді пес увірвався до телестудії. Під час прямого ефіру наживо транслювали прогноз погоди. Собака на прізвисько Шторм радісно розмахував хвостом і сподівався отримати частування від свого господаря, ведучого Ентоні Фаррелла. Пес попоїв та почав бігати серед зображень карт, хмар та опадів. Ведучий на чотирилапого не зважав і продовжував ефір. А наприкінці ще й переказав вітання іншому своєму песикові на прізвисько Чарлі. В Італії стартував найдавніший у світі Венеційський кінофестиваль. Уперше в історії цього кінофоруму за «Золотого лева» змагатиметься стрічка з України. Режисер Валентин Васянович повіз у Венецію фільм «Відблиск». У ньому йдеться про лікаря-добровольця, який після полону намагається пристосуватися до мирного життя. Ще 2 українські фільми позмагаються у конкурсі «Горизонти». Це стрічка режисера Олега Сенцова «Носоріг», кримінальна драма про події 90-х років, а також фільм «Цензорка» Петера Крекіша про дівчину, яка відбуває покарання в одеській колонії. Це спільна робота Словаччини, Чехії та України. Складні умови, в яких знімали фільми, пандемія, вірус, умови безпеки – все це служило стимулом для творчості режисерів. І багато з представлених фільмів – найкращі в доробку режисерів. Це означає, що цьогорічна конкурсна програма буде однією з найсильніших за останні роки. 2 золоті медалі здобули сьогодні українські паралімпійці у Токіо. Марія Памазан виграла золото у штовханні ядра. Владислав Загребельний став найсильнішим у стрибках у довжину. Україна тримається на 5-му місці у медальному заліку. Має 77 нагород, 19 із них – золоті. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.